Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін застави фігурантам так званої одеської справи. Зокрема, йдеться про колишнього директора будови Ігоря Смертинюка, який повинен внести 187 тисяч гривень застави, Олександра Косенко, яка за версією слідства розділяла фінанси злочинної організації, повинна сплатити понад мільйон гривень. Не змінили розмір застави і юристу Володимира Галантерника Діаміду Згоннику. Його запобіжний захід складає 2 мільйони 270 тисяч гривень. Нагадаю, фігурантів цієї справи підозрюють у схемах із забудовою, через які бюджет Одеси втратив більше, ніж півмільярда гривень, а громаду позбавили майже 16 гектарів території. Серед підозрюваних є і міський голова Геннадій Труханов.